Ладзо і Віталій Тильний. Пара, яка зайняла останнє місце на змаганнях. Стань нормально. Тут стань. Що не кажи, а станцювали ми дуже класно. Дуже класно. І костюми в нас найгарніші. Та. Добре, що ми їх після вертепу не викинули. Оля. Що? А то нічого ж ти під час танцю мені два рази на ногу стала. Віталік, ти мені на голову став. Я тобі слово сказала, стань нормально. Але ж тренер просив, як людей, тягнути носок. Не буду я тягнути твій смердячий носок. Ти розумієш, що через тебе з нас зняли очки? А чого ти ми в очках виступали? Бо ми з Будуна. Стань нормально, не палися. Дивись, всім танцюристам несуть грамоти, а нам 2 по 50. То я на барі заказала, що тебе попустило трохи. То дякую. Скажи на мені, куди то ти під час танцю бігав, га? Під час танцю! Ну то як, то в туалет? Я що? Дурак чи що? А ти куди бігала? Мама дзвонила з Італії. А, і що? А нічого, казала передачу, передала там пральний порошок, панетони, тонно, лімончело. Ой, той дід ще живий, що вона колоня входить. Та Богу дякую. Казала, тримайте кулачки, щоб він дожив до Нового року. Стань нормально. Чуєш? Що? А можна тебе попросити, щоб перед наступними танцями ти зробила депіляцію, а? То нащо? В тебе спина відкрита, всі думали, що ти в шубі виступаєш. Що? Але ж... Тобі подобається? Подобається, чого ж ні? А можеш зробити, щоб не всі то бачили? Слухай, от ми виступили, а чого нам ніхто не хлопає? Ти не знаєш? Люди бояться, що ми зараз в такт будемо далі танцювати. Ага. Знаєш що? Що? Тренер казав, що ми маємо взяти золото. Віталік? Ми візьмемо золото. Я знаю, де передягаються поляки. Тоді я беру біти. Давай скоренько, пішли, поки їх нема. Пішли, скоренько. Пішли. Віталій Тильний, Владзо, дует варіати. Чесно, а після того номера аж на дискотеку захотілося. Я останній раз на дискотеці був в 2002 році, що як в Тернополі жив. От, я просто, ну, я не дуже добре танцюю, відверто кажучи, трохи соромлюся танцювати. Я єдиний танець, який я люблю, розумію і поважаю, то танець 740. Ну, бо там реально багато мозгів не треба мати. Ну що, бігаєш по кругу, часом лижишся, все. От. Тому я, коли приходив на дискотеку, я просто дивився, як танцюють інші люди. І знаєте, що я помітив? Я помітив, що всі люди, от загалом, основна маса, танцюють приблизно одинаково. Тобто хлопці всі показують танець старшої жінки на весіллі, а всі дівчата показують танець «Тигриця мітить територію». Але завжди на кожній дискотеці є одна дівчина, яка колись ходила на танці. І вона завжди має то показати.
І вона так танцює, що її ненавидять всі інші дівки на дискотеці. Ну, тому що вона дуже яскрава, вона королева дискотеки, і всі хлопці коршунами кружляють навколо неї, і всі проявляють їй увагу, і всі пригощають її коктейлями. Один, другий, третій, п'ятий, і тут стоп! Знаєте ту фразу, що завжди запам'ятовується останнє? От, і тому з дискотеки всі дівчата завжди йшли в хорошому настрої, тому що вже в кінці дискотеки ніхто не пам'ятав, як гарно танцювала та дівка, всі зато пам'ятали її фінальне па після восьмої самбуки. І про неї забували всі. Але тут на горизонті з'являвся я. Але що буду розказувати? Давайте краще покажемо. Улюблена категорія варіатівських номерів в нашому шоу. Значить, включаємо уяву. Зараз буде мініатюра, у якій герої говорять одне, а думають в цей момент зовсім інше. Значить, якщо ви чуєте такий звук, це означає, що почалася думка. Коли ви чуєте такий звук, це означає, що думка закінчилась і пішла пряма мова. Пішов живий діалог. Отже, Валентин Сергійчук, Володимир Жогло, хлопець і дівчина одразу після сексу. Валь, це було просто нереально. Нереально за півтори хвилини так задихатись. Ну, просто я подивився спеціальне відео. Блін, він коли-небудь перестане дивитися той Animal Planet? То того ти сьогодні був як звір? А ти сьогодні була просто неперевершена? Та ясно, що неперевершена. Так зімітувати не зміг би навіть Леонардо Ді Капріо. Чуєш? Що? Чуєш? Що? Тишина. Тільки в такій тишині можна почути, як в унісон б'ються наші закохані серця. Тишина для закоханих сердець краще за мільйон слів в тому світі. В цій ідеальній тишині я можу повністю насолоджуватись тобою. Заткнись! Заткнись! Я більше не можу слухати тої фігні! Боже, які прекрасні слова! Я мушу це запостити! Але давай, давай спочатку зробимо селфі, і я цими словами підпишу наше фото. Ні, я щось не хочу зараз фоткатись. Ще не хватало, щоб моя жінка то побачила. Ну тоді добре. Я ці слова напишу собі в статус. Напиши. О, давай. А я лайкну. Ой, клас. О, класно. Ти мене лайкнула? Угу. 5 хвилин тому? Ну. Я ж мала щось робити, щоб не заснути, поки на животі лежала. Що-що? Я що-то вголос сказала? Валентин Сергійчук, Володимир Жогло! Дует Володимир і Великий! Жоха, церква то засуджує. Я знаю. Ай, Боже. Ну все, пацани, ви в шоу-бізнесі.